Доброго дня, перед вами Miele Novatronic Konnech VT 1500. Так, ми зараз продемонструємо, як вона взагалі працює у нас. Це питання, загорілась кнопочка. У нас ніякий режим зараз не включений. Потім що ми можемо включити? Ми можемо включити, наприклад, спун. То есть выкачка и максимальные обороты, чтобы выжать одежду. І старт. Воно починає вигружати воду, викачувати параллельно, і в течение 8 минут полностью выкачає всю воду і зробить максимальні обороти, щоб вижати одежду, якщо вона у вас мокра. Потім у нас ще є режими сушки. Вони включаються в нас тут. Там 60 минут, 40 минут, 20 минут, 30 минут. Скільки вам треба сушити, там сушка в шкаф і так далі. Або сушка під глажку. Все працює. Як завжди, Miele розганяється поступово, без різких рухів. Хочемо продемонструвати вам, як Miele. Ось, як ви бачите, це максимальна вібрація, яка є. Бачите, стакан він не їде, нікуди не тікає з водою. Тобто можна залишати на пральній машинці речі і не хвилюватися, що вони попадають. Це зараз у нас максимальні обороти. Якщо пральна машинка правильно виставлена по уровню, то все буде добре. За рахунок ваги машинки 100 кг плюс різних стабілізаторів, вона надійна і не пригає по всій кухні. Сама фірма Miele дуже якісна. Ось йому її доказательства.